Свято музики у Львові розпочав гурт «Весело». Близько 11-ї вони виступили на вулиці Друкарській. Це абсолютно незвичні гармонії, вони дуже заманюють, чарують. От, і нам дуже цікаво, власне, це вивчати. І так як це доволі вимираюча традиція зараз, у балбусі вже старші, то ми намагаємося максимально, як губки, впитувати в себе це і відтворювати. Близько 12-ї години на вулиці Курбаса виступив 11-річний Денис Мокрик. Хлопчик каже, що грає на саксофоні 3 роки. У вірменському дворику виступив львівський ансамбль старовинної музики «Kings and Bass». Завжди хочемо передати цю атмосферу середньовіччя, цю музику, яку слухали люди в ту епоху, щоб люди послухали не лише музику, але стародавні мови, на яких ми співаємо. Ось що розповідає організаторка свята Марічка Чичкова. На цьому заході ні музиканти, ні локації, ні слухачі не платять гроші, ніхто нікому не платить грошей. Тобто це такий волонтерський вільний обмін, але на той же час ми отримуємо дотації від міської ради, фінансування від міської ради. Цього року ми отримали майже 120 тисяч. Ці кошти в основному пішли на відеозаписи. Свято музики у Львові триватиме до 10-ї години вечора. Впродовж дня близько 130 музикантів виступлять на 48 локаціях у різних частинах міста. Ірина Ферен, Роман Гудь, Львів.